Понад 118 мільярдів доларів на зовнішню допомогу, з них 60 для України. Сенат США представив оновлену версію угоди про безпеку на кордоні, з якою пов'язане виділення грошей на підтримку союзників. Також обіцяють навчати українських солдатів, обмінюватися розвідданими та наповнювати грошима державний бюджет. Окрім України, Вашингтон обіцяє допомогти Ізраїлю і Тайваню. Сенатори голосуватимуть за законопроєкт уже завтра, втім останнє слово за палатою представників. Наче потрапить документ на обговорення до них, залежить від однієї людини, спікера Майкла Джонсона. Той ще на підступах назвав нову угоду нежиттєздатною. Про американський кейс допомоги для України поговоримо з Максимом Несвітайловим. Пане Максиме, вітаю вас. Вітаю. Пане Максиме, спікер Палати представників обіцяє поховати проєкт бюджету для України. Каже, можуть навіть не допустити на голосування. Що чекаємо далі? Яка реакція інших членів Конгресу на заяву Джонсона? І наскільки його позиція взагалі вагома? Ну, тут більшою мірою варто, мабуть, враховувати те, що, перш за все, це позиція Дональда Трампа. І очевидно, що зараз республіканці визначили для себе, що очевидно, він вже є основним кандидатом від республіканців на наступних виборах, якщо раптом чогось там не трапиться з Верховним судом. І, в принципі, поки що по соціологічним опитуванням він має найвищі шанси перемогти в цих виборах. І тому республіканська партія ставить найбільше на нього і підкоряється тому тиску, який він чинить. Про це вже і республіканці відверто говорили. Хтось намагається протистояти цьому, але з того, що ми можемо бачити тут і зараз, більшість, принаймні, в Конгресі вирішила підтримати Трампа, тому що, вочевидь, вони дотримуються такої логіки, що краще поганий президент-республіканець, ніж хороший демократ. І чому, якщо ми говоримо там про те, що не зовсім співпадають, скажімо, позиції Сенату і Конгресу, також на це впливає те, що конгресмени, вони ж перебираються кожні 2 роки, на відміну від сенаторів, які 6 років перебувають на посаді, тому вони більш залежні від електоральних вподобань і, в принципі, від підтримки там чи не підтримки потенційної президента, якщо ним стане Трамп. І тому це можна кваліфікувати виключно як таку політичну гру. І Майк Джонсон виступає тут, звісно, таким і не тільки спікером Палати представників, але й спікером інтересів республіканської партії. І мені здається, що він є ротом Трампа в Конгресі безпосередньо. Так, пане Максиме, зараз продовжимо. До речі, вибачте, я не назвав вашу професію. Це Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник. Пане Максиме, за словами Джонсона, документ виявився іще гіршим за очікування. Про що це йдеться? Про які нюанси може йтися? Ну, очевидно, що він і до того знав, що там відбувається, тому що цей документ він розроблявся не адміністрацією президента, не там демократами окремо. Це була спільна робота сенаторів від Республіканської демократичної партії. Тобто важко погодитися уявити, що однопартійці не поділилися зі спікером Палати представників інформацією, напрацюваннями. Мені здається, республіканці знали про те, як формується безпосередньо цей законопроект. І, в принципі, на самому початку вони ж наполягали на цьому об'єднанні допомоги України Ізраїлю, і плюс туди ще кордон включити, це була їх ініціатива. Зараз вони наполягають на тому, що ні, потрібно роз'єднати і все голосувати окремо. А тепер вже Білий Дім каже, що вони голосувати окремо не будуть. Єдина причина, чому він для них є реально неприйнятним, це те, що Трамп вибудовує усю свою передвиборчу кампанію на страху, на маніпуляціях. І якщо зараз вирішиться проблема з кордоном, у нього відпаде величезна частина його аргументів, умовно, передвиборчої кампанії. Якщо зараз проголосується допомога Україні, Україна почне здобувати якісь перемоги на полі бою значні, то це дуже сильно підсилить Джо Байдена. І Трамп зі своїми «закінчимо війну за 24 години» також буде виглядати не дуже певним.
Тому він, я думаю, буде намагатися тягнути це настільки, наскільки це взагалі буде можливо. А поки ми бачимо, що, на жаль, у Білого дому, у Байдена немає якихось реальних важливих впливів, щоб це дійсно, ну, щоб цей хід подій переломити. І єдиним, мабуть, таким геймченджером, який залишився, є тільки Верховний суд, в якому також більшість республіканців. Тому ситуація виглядає, я не люблю бути, звісно, песимістом, але ситуація виглядає достатньо складною, і, якщо чесно, я не бачу якогось простого її вирішення, простого і швидкого. А як ви, як політолог, чи бачите ви якусь загрозу ідеї взагалі, ну, якщо не архітектури безпеки, то, можливо, ідеї демократії? Ну, тому що, дивіться, насправді той факт, що Україна, і це справді, стала фактично заручницею оцього політичного процесу всередині Сполучених Штатів, щось нам має повідомити про демократію. Я не розумію, що це транслює народам світу, як раніше казали? Знаєте, ну, ви розумієте, казав... так? Просто, так, вибачте, на побутовому рівні, от просто на побутовому, це якби у нас з вами є друг, який каже, пацани, якщо у вас будуть проблеми, звертайтеся. І от у нас проблеми, і ми дзвонимо. А він каже, вибачте за простоту, він каже, мене тут, значить, мамка змусила прибирати в хаті, я не можу вийти. Знаєте, ну, на такому дитячому прикладі. Да, США зараз виступають як от друг, який каже, якщо будуть проблеми, у тебе є мій номер, пам'ятаєш? Та, ну от забудь. От приблизно така ситуація зараз. І дійсно, перше, партнери можуть розчаруватися в Сполучених Штатах Америки, і це розчарування, воно вже прослідковується. Те, що в Європейському Союзі актуалізовують взагалі внутрішню взаємодію Збройних Сил. Те, оці навчання, які будуть відбуватися в Європейському Союзі. І, вибачте, і навіть виносять на обговорення ідею про НАТО без США. Ну, я гадаю, що ця ідея не набуде популярності, тому що все ж таки, ну, в Штатах є проблема, але це ж тільки грошей треба виділити на НАТО без США, тому що, ну, якщо ми порівняємо навіть оборонні бюджети за минулий рік, оборонний бюджет штатів 850 мільярдів і оборонний бюджет всього Європейського Союзу 270 мільярдів. Це, звісно, можна піднімати цю ідею, але враховуючи, як не люблять на оборонку витрачати свої кошти європейські держави, і от сьогодні також оновлював, дивився статистику, що Франція на підтримку України витратила 0,02% від свого ВВП. Потужно поводитись. Ось, тому... Пане Максиме, а хотів ще додати, що в разі перемоги Трампа, і ми чули ці посили від нього, про те, що, мовляв, США надто багато витрачають на НАТО, і треба би Євросоюзу, якби, потрясти гаманцем. А чи реальна ця історія вся, чи реальна перспектива? Так, я думаю, що, ну, у декого є острах, що там Трамп виведе Штати з НАТО. Я думаю, що такого не трапиться по тій ще простій причині, щоб також прийняти закон, що президент одноосібно таке рішення ухвалювати не може. Тут в цьому плані його тиск послабиться однозначно, хоча, ну, знову ж таки, він має республіканську більшість в Палаті представників. Тим не менш. Я гадаю, що Штати в будь-якому випадку в стратегічному плані будуть тиснути на країни ЄС, щоб вони збільшували свою частку фінансування НАТО. І зараз, в першу чергу, Європа в цьому зацікавлена, тому що ми бачимо, ця війна в Україні, вона показала слабкість військово-промислового комплексу Європейського Союзу. Ну, давайте говорити відверто. Так, звісно, ЄС не пробудувалась на військові рейки, багато є нюансів, але, ну, якщо Північна Корея може забезпечити Росії мільйон снарядів, а увесь Європейський Союз не може, то це є свідченням, ну, такої достатньо серйозної проблеми, принаймні, в частині обороноздатності. Тому я гадаю, що така ініціатива, вона буде найбільш корисною саме для Європи. Пане Максиме, у нас залишається, на жаль, на превеликий мій жаль, у нас залишається мало часу, але хочу запитати. Але тим не менше, ми бачили, що троє представників Палати
троє з Палати представників республіканців написали оцей проєкт майбутньої, значить, проєкт перемоги України. Ми бачимо, що воля всередині республіканського табору, в принципі, є. Як ви вважаєте, чи можливий компроміс між двома політичними крилами, політичними партіями США для вирішення цієї проблеми допомоги Україні? Той проект, який ви згадали, я також його оцінюю більше як політтехнологічний скид, тому що це якраз було в період, коли найбільше вимагалось якийсь план перемоги від Байдена. Вони кажуть, а от у Байдена немає, а у нас є, ось дивіться. Це, на мою думку, саме така історія. І знову ж, серед республіканців, більшість республіканців, немає сумніву в тому, що Україну підтримувати важливо і що це в геополітичних інтересах Сполучених Штатів, але вони розставили пріоритети. Для них пріоритет перемоги Трампа є зараз вищим, аніж допомога Україні, на жаль. Пане Максиме, дуже вам дякую. Дуже шкода, що мало часу у нас, але вам дуже дякую за розмову. Це Максим Несвітлайлов, політолог і експерт міжнародник, був у нас на зв'язку. Дякую вам, гарного дня вам. Навзаєм.